Марія Матла з Україною в серці. Привіт, мене звати Лілія, я з Тернополя. 3 лютого в Тернополі буде сонце з'являтися рідко з-за хмар. Вночі йтиме дрібний сніг, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура повітря вночі від 0 до 1 градусу морозу. В день 2-3 градусів нижче нуля. Цього лютого на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Нічний сніг вранці піде слабше. Він ітиме весь день і закінчиться лише ввечері. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу. В день від 2 до 3 градусів нижче нуля. Хочу передати привіт своїй мамі. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.